І так гріємося. В одній кімнаті тепло, ну, по іншій, звичайно, холодно. Купати дитину також немає дуже як. Трохи вище нуля у будинку по вулиці Амброса, 92 у Черкасах. Досі холодні батареї. Чому із теплом виникла затримка? І резина, відповідно, повинна бути зимня. Це безпечність, прежде всього, родственників, своя лична. Оглянути ходову, замінити масло та гуму на зимові, як черкаські водії готують свої авто до холодів. Їм же ж потрібно займатися, а ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Без ліфта місяць, без підйомника потерпають мешканці Нічина у будинку на Митниці. І на кожне місцина, кожне дерево, кожен пагорб – це все могутній дух. Бучак на полотні. Мальовничі краєвиди Канівщини зобразило родинне мистецьке тріо. Вернісаж присвятили поету Володимиру Зателовітру. І про події цього дня випуску ЧСН. У студії працює Станіслав Шемет. Мої вітання. Не більше 10 градусів вище нуля у квартирах у будинку по вулиці Амброса, 92 у Черкасах. Теплий одяг жильці не знімають і вдома, хоча опалювальний період в обласному центрі стартував ще 3 тижні тому. В цьому будинку про теплі батареї лише мріють. Чому із теплом виникла затримка, дізнавався Віталій Аністратенко. Зазвичай все включили. Дує, але наше святом почали якісь проблеми бути, бо всі включають. Ліна винаймає цю квартиру 3 роки. Каже, це вперше, коли у будинку так довго немає опалення. Жінка 5 місяців тому народила Злату. Зараз оберігає донечку як може, щоб та не захворіла. Ковдрою утеплила двері, постійно працює обігрівач. Але підняти температуру вище 14 градусів не вдається, при нормі 18. І так гріємося. В одній кімнаті тепло, ну, по іншій, звичайно, холодно. Купати дитину також немає, дуже як по-швидкому покупали, занесли, теж дуйчик включений. А пан Володимир вдався до більш радикальних дій. Окрім електрообігрівача, вмикає ще й газову плиту. Газова плита, ось зранку підігрілись трошки, в процесі підігріву сніданку. Причина відсутності тепла в будинку 92 по вулиці Сергія Амброса в ось цих розритих ділянках. За словами Володимира Онойка, ремонтні роботи розпочалися місяць тому і тривають досі. Прес-секретар Черкаської ТЕЦ пояснює, тепломережа, яка під'єднана до цього будинку, безгосподарська. Але міська рада зобов'язала теплоелектроцентраль вирішити усі ремонтні питання. Вони мають нам надати дозвіл і доступ до цієї території, ось, щоб ми там почали якісь роботи. І поки цього дозволу ми не отримали. От. Тільки буде дозвіл, начебто там вирішується питання, що ми допомагаємо міськвиконкому провести там ремонтні роботи, щоб наші споживачі були з теплом. Виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради Сергій Танюк обіцяє, роботи завершаться найближчим часом, а те, що виникла затримка з ремонтними роботами, каже, винні самі мешканці. Є домовленість з теплостец, які відновлять роботу до кінця цієї неділі. Так заплановано? Так було заплановано, так. Да. Тобто ми маємо надію, що люди отримують тепло, але там теж створені ОСББ, і вони повинні були раніше думати над підготовкою до зими. Хоча, за словами мешканки будинку пані Ліни, ОСББ в них не створене. Жінка з малою дитиною продовжує мерзнути та з острахом чекає рахунки за електроенергію. Мабуть, буде така сама ціна, як що прийшло б за тепло. Віталій Аністратенко, Вікторія Будовіцька, Микола Назарчук. Черкаська служба новин. Понад місяць стоять ліфти у багатоповерхівці по вулиці Героїв Дніпра, 65 у Черкасах. Будинок не перебуває на балансі міста. Збудований для афганців консорціумом «Експоінвест», він уже 25 років є безгосподарським. Комунальники переконують, єдиним правильним рішенням мешканців стане організація ОСББ. Втім, дійти компромісного рішення люди нечинного будинку поки не можуть. Подружжя пенсіонерів Панкових з квартири майже не виходить. 82-річний Віталій Васильович доглядає за хворою дружиною. Сам чоловік нещодавно переніс інсульт. Вийти на двір, аби придбати ліки, купити харчі чи винести сміття – для старенького справа надважка, переконує він. Звісно, навіть спуститися, спускаюсь.
один я, а уже подняться мне тяжело. Если я купил какие-то продукты или что-то с грузом каким-то несу наверх, просто тяжело и все. И если два раза я туда-сюда за один раз, то уже язык на улице и не могу. Сусід Панкових 7-го поверху нині наважився вийти з дому. Вже знає, як обернеться для нього це бажання подихати свіжим повітрям. О, довго, а потім відходжу, не знаю, скільки пульс міряє давлення, пульс 120-125, і глотаю таблетки, і відходжу. Це проблема. Разом з літніми людьми незручності відчувають і молодші мешканці будинку. Щоранку Олександр йде до своєї автівки, де в багажнику зберігає візочок 9-місячної доньки. Адже дружина самостійно ані підняти, ані спустити його не має сил. Або допомагають, або опять же, залишаємо коляску в машині, тому що її витягнути неможливо. От. В руках носить її. У нас 9,5 кілограм, то мамі трошки важкувато її носити туди-сюди. Понад місяць підіймачі в усіх 4 під'їздах не працюють, хоча весь час люди справно сплачували комунальні рахунки. Змучені чеканням, вони звернулись до виконкому з проханням взяти їх будинок на баланс міста. Відповідь отримали однозначну. Мешканці, коли оплачують комунальні послуги, те, що касається ліфтів, вони оплачують поточний ремонт ліфтів. Це місячне обслуговування, виконання якихось аварійних робіт, поточних, виїзд аварійних бригад, Черкаси ліфт або іншої обслуговуючої організації. І все. Капітальний ремонт ліфтів, він знаходиться в відданні міського бюджету і виконується за рахунок міського бюджету. Ми роз'яснили, що єдиний спосіб вирішити питання мешканців – це створити ОСББ, і дуже мало людей зібралося. Але вони сказали, що буде створена ініціативна група, і вони зроблять те, що повинні зробити. Це для них єдиний вихід. Їм же ж потрібно займатися, а ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Хтось одразу починає говорити, я ні копійки не дам, і я цим не буду займатися взагалі. А буде ли це дешевле по сравненню з ЖЕКом, чи ні? На цей питання мені ніхто відповідати не може. Не та же зарплата, не то же содержание дома. А все ж починаються создавати до того, що говорять, все у нас по нулям, давайте доплачувати. Поэтому люди і не хочуть. Як люди, не знаючи нормативної станції, этой, норм, можуть розібратися? Вони бачать тільки по своїм корешкам. Ситуація з безгосподарним будинком не виникла раптово, розповідає Сергій Бахмет. Чому тільки зараз влада звернула на них увагу, невідомо, резюмує чоловік. Стояли мы на балансе, субмытница. Они обещали, мы будем продолжать работать и все. В ноябре месяце начал суд Сосновский требовать, что вы должны заключать договора и все остальное. Мы берем на себя все обязанности. О том, что дом не на балансе, никто толком не знал. Сейчас выясняется так, что в городе вообще не существует никакой документации по нашему дому. В Черкаській області був створений покійним Калашником Ермиколаєвичем консорціум з назвою «Експоінвест», який і побудував дані будівлі. У нас була процедура прийняття на баланс, і всі будинки, які будувалися до незалежності України, автоматично перейшли на баланс від ЖЕКів до РЕО, від РЕО до СУБів, і є на балансі Черкаської міської ради. Департамент економічний бачить єдиний вихід – це створення ОСББ і захід на одну з програм співфінансування. Для ліфтів це існує програма співфінансування 70/30, тобто 70% фінансується з боку бюджету місцевого міста Черкаси, 30% з боку співвласників. Найближчим часом мешканці планують згуртуватися та дослухатися до думки більшості. А чи створять вони ОСББ, чи відстоюватимуть свої права через суд, допоки ще не вирішено. Вікторія Будовіцька, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.
В Умані затримали жінку, яка організувала у себе вдома наркопритон. До поліції надійшла інформація про те, що 36-річна, раніше судима місцева жителька, займається збутом наркотичних засобів. Її затримали в ході оперативного відпрацювання під час продажу чергової дози амфетаміну. Під час обшуку у помешканні торговки знайшли різне наркотичне зілля, зокрема ацетильований опій, коноплю, амфетамін, виручені за їх збут гроші та велику кількість шприців. Відкрито карне провадження, триває слідство. Співробітники Уманського відділу поліції отримали інформацію про те, що 36-річна раніше судима місцева жителька займається збутом наркотичних засобів. Інформація знайшла своє підтвердження. Жінку затримали під час збуту чергової дози наркотику. Також під час санкціонованого обшуку і домоволодіння було виявлено та вилучено опій ацетильований, готову до вживання коноплю, амфетамін та кошти, отримані від продажу наркотиків. Крім того, в будинку жінки поліцейські виявили 24-річну раніше судиму місцеву мешканку, які, як з'ясували, господарка надала одну з кімнат для вживання наркотиків. За даним фактом відкрито ряд кримінальних проваджень за статтями 307, 309 та 317 Кримінального кодексу України, триває слідство. Оглянути ходову, замінити масло та гуму на зимові. Черкаські водії готують свої авто до холодів. Механіки на сто ледве встигають обслуговувати усіх охочих. Оскільки стане підготувати автівку до морозів та як це зробити правильно – далі в сюжеті. Согласно правилам дорожнього движения, в зимний період нужно эксплуатировать машину на зимних шинах. Заморозків ще немає, а на автосервісах та шиномонтажах черги. Найактуальніші послуги – змінити шини та масло. Олександр Вук'яненко приїхав перевзути автівку. Каже, завжди змінює шини на зимові заздалегідь. Це вже ледачі роблять таке. Зарані треба готувати. Саночки літом готові. Так і ми. Тільки похолодало, я міняю. Щоб в очереді не було, і зато потім спокійно їздиш і не нарушаєш нічого. Першими в чергу на СТО стають водії, які постійно їздять містом. Кажуть, при перших заморозках на літній гумі їздити важко. Неадекватних дуже багато. За містом там більш, так сказати, прямі участки, а тут же ж і перехрестя, і всякі такі. Там тормозить потрібно, пропускати. А ще як треба підготувати машину до зими? Дороги треба зробити нормально. Аварійні дороги разом із непідготовленою автівкою підвищують небезпеку ДТП та загрожують майну і здоров'ю усіх учасників дорожнього руху. Це впливає також не тільки на водія даного автомобіля, який несвоєчасно провів цю процедуру, а також і на водіїв інших транспортних засобів, які своєчасно виконали дані процедури, на пішоходів, само собою. А також на всіх інших учасників дорожньо-транспортного руху. На одному із міських шиномонтажів зранку черги. За півтори години від початку робочого дня змінили гуму більше десятка авт. Шиномонтажник Микола Луговський каже, є водії, які нехтують правилами безпеки і приїжджають на СТО, коли випав сніг. Три хвилини. Саме порядочне, яке по правилам все роблять. Потім втора хвилина, коли починає підмерзати дорога, і третя хвилина, коли засипає снігом. І резина, відповідно, має бути зимня. Це безпечність, прежде родственників, своя лична. Та не тільки шини. Директор СТО Віталій Гробивненко радить перевірити системи автомобіля, адже взимку навантаження на них в рази більше. По-перше, це заміна гуми з літньої на зимню. Тобто ця процедура виконується в той момент, коли середньодобова температура на вулиці в нас опускається нижче 5 градусів, плюс 5 градусів. Другий фактор – це, само собою, діагностика ходової частини, гальмівної частини автомобіля та перевірка охолоджуючої рідини. Синоптики ж прогнозують зниження температури на початку листопада. Сніжний покрив ще не ляже, проте можливий короткочасний сніг, а тому не виключено погіршення стану дорожнього покриття. На фоні підвищеної температури у нас очікується похолодання. Якщо говорити про загальні риси цього похолодання, то встановлення стійкої зимової погоди ми розраховуємо вже на початку третьої декади листопада. А поки що буде такий період з глибокої осені, хоча на початку місяця наступного від'ємні температури вже спостерігатимуться, і їх значення в окремі дні сягатимуть мінус 7, мінус 9 градусів.
Тож у автомобілістів є ще тиждень, щоб підготуватися до зимових примх погоди та зберегти свою автівку, а головне – життя та здоров'я. Яна Вимаренко, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Про поєднання живописних пейзажів і поетичного українського слова в обласному художньому музеї влаштували виставку картин, присвячену поету Володимиру Затулевітру. Ще влітку 2016-го за ініціативи благодійного фонду письменника троє художників провели пленер в мальовничому селі Бучак поблизу Канева. У лютому виставку презентували в Києві, а вже вчора і черкасці змогли долучитися до прекрасного. Пейзажі середнього Подніпров'я надихали не одне покоління кінорежисерів, художників і письменників. Не оминула увагою красу Бучака й творча родина Київської спілки художників України, подружжя Генрі Ягодкіна та Ганни Носенко і їх донька Тетяна Ягодкіна. На кожне місце, на кожне дерево, кожен пагорб – це все могутній дух і поета Затулевітра, і Шевченка. І в цілому України. І нам дуже хочеться, щоб це село, яке зараз має такий сумний позаадміністративний статус у зв'язку з будівництвом другої черги Канівської ГЕС, щоб це село відродилося, щоб воно збереглося. Художник Генрі Ягодкін зізнається, краєвиди Бучака йому дуже сподобались. Під час перебування на пленері у селищі Бучак нам було цікаво не тільки, скажімо, малювати природу, а природа там, як ми вже говорили, унікальна, бо складний надзвичайно рельєф, там таке враження, що ти попадаєш начебто в Карпати. Школярка Єлизавета Коломієць разом зі своїми однокласниками прийшла до музею. Дівчина говорить, картини вражають своєю патріотичністю. Я дуже вдячна художникам за те, що вони дали змогу побачити красу природи Черкащини, а особливо краєвиди села Бучака. Я пишаюся тим, що я українка, і я сподіваюся, що наше покоління буде намагатися зберегти за те, що будувалося роками. Той дух, ту красу. І справді ту романтику, яка над Дніпром, яка, знаєте, десь перегукується шпиль із Тарасовою горою, і те розмаїття дерев, кущів і квітів, яке передане на картинах, і той портрет Затулевітра мені просто все нагадав. Мені зараз хочеться туди поїхати і просто там побути. Роман Кравчук, секретар Черкаської спілки художників, у минулому був учнем Генрі Ягодкіна. Він розповідає, що пишається роботами свого викладача. Все ж таки художник – це особистість з такою великою внутрішнім світом. Цей світ відображений в цих роботах. По-перше, це професійні роботи, неймовірно професійні. Плюс вони присвячені якійсь людині, всі пов'язані між собою. Це не так легко виконати цю задачу. Їм вдалося, мені сподобалось. Виставка ще триватиме щонайменше місяць, тож всі охочі можуть завітати до музею, аби теж долучитися до прекрасного. Тетяна Недбайло, Олександр Швець, Черкаська служба новин. І за мить Віталій Аністратенко знайомить вас із новинами спорту. А завтра о цій порі. До зустрічі. Вітаю всіх любителів спорту. Найактуальніша інформація в огляді журналістів Черкаської служби новин. У студії працює Віталій Аністратенко. Вітаю вас. Черкаський Дніпро відіграв виїзний матч чемпіонату України серед команд першої ліги. Підопічні Олександра Кирилюка завітали до аутсайдера турнірної таблиці Кременчуцького Кремня. Ці дві команди нині у зоні ризику, тож обом колективам потрібно набирати очки. З перших хвилин футболісти не демонстрували швидкий та якісний футбол. Низку моментів марнували дніпряни, адже цього сезону реалізація підопічних Олександра Кирилюка бажає кращого. Але Кремінь мав змогу відкрити рахунок у матчі. Лише по перерві футболісти зуміли потішити вболівальників єдиним голом.
Помилку у захисті створили двоє центральних оборонців Дніпра, які дали пробити зі штрафної Івану Янакову. Черкасці намагались бодай зрівняти рахунок, але в підсумку мінімальна перемога Кремня 1-0. Эта игра была принципиальная. Две команды находятся внизу турнирной таблицы. И для нас это очень важная была игра. Да, победить не удалось. Какие причины? Ну, причины всегда в футболе какие. Допустили ошибку в линии обороны. Два опытных футболиста, которые играют в центре обороны, позволили игроку нанести удар, выйти на ударную позицию. Результатом доволен. Результатом доволен, игрой не очень. То есть видно было, что-то сегодня не было коллективных взаимодействий, был разрозненный отбор по одному, перестроение, то есть усталость. После первого тайма, особенно первый тайм, ребята говорят, все какая-то вот усталость и психологическая, и уже, наверное, конец чемпионата чуть физически было. Наступний матч «Черкаський Дніпро» проведе вдома. 29 жовтня до черкастів завітає команда «Оболонь-Бревар». Початок поєдинку о 14:00. До Черкас повернувся футзальний сезон. Відкритий чемпіонат міста з футзалу «Зимова ліга» набирає обертів. Цьогоріч турнір проходить у двох лігах. Загалом три місяці футзалісти змагатимуться за медалі чемпіонату. Нині колективи відіграли два тури. Про перші результати – далі у нашому сюжеті. Новий футзальний сезон міста розпочато. Зимова ліга традиційно щороку збирає чималу кількість команд з цього виду спорту. Загалом 27 колективів вийшли на паркет спортивного комплексу «Сокіл». Вони розділені на дві групи. До групи А входять 13 учасників, а Б налічує 14. З кожним роком нові колективи долучаються до таких змагань. Три місяці запеклої боротьби. Футзалісти гратимуть за коловою системою і в підсумку визначать переможця турніру. Якщо дивитися на кількісний склад команд, то дійсно є у нас невеличкі зміни, поменшення команд. Наприклад, в минулому році у нас було 38 команд, тобто зараз частина команд, 28 команд, вона вирішила спробувати свої сили у чемпіонаті області, який буде проходити на будівельнику. Тому я вважаю це добре, тому що команди досягають певного рівня, хочуть себе спробувати на більш вищих змаганнях, вищого рівня. Два лідера та вже давно знайомі один одному колективи. У третьому турі першого матчу зійшлись «Епіцентр» та «Автомобіліст». Перший нині зазнав кадрових втрат, команду залишили її лідери. А от «Автомобіліст» у повному бойовому складі. Попри це, помаранчеві хотіли підтверджувати свій статус і зуміли першому відкрити рахунок у матчі. Футзаліст «Автомобіліста» також намагались створювати власні моменти, це і принесло результат. За собою команду повів Юрій Дмитренко, який за дві хвилини вивів колектив вперед своїми потужними ударами у ворота «Епіцентру». Мабуть, не вистачило, думаю, фізичних кондицій. В принципі, мало, самі бачите, малий склад, і того складу мало що залишилось. В принципі, ми виходимо боротися за самі високі місця, але скажімо, з таким складом, який не збуде, зробимо по максимуму, але по факту буде важко зайняти якесь місце. Другий тайм гравці розпочали з боротьби, як результат – низка дрібних фолів та жовтих карток. «Епіцентр» намагався створювати моменти біля воріт «Автомобіліста», але безуспішно. Перевагу у рахунку гравців у жовто-чорних футболках зумів закріпити Сергій Мачульський. У підсумку 3-1 – важка перемога «Автомобіліста». Борьба видели все, что было на каждом участке поля. Чуть-чуть, конечно, не включились в игру. В начале матча пропустили быстрый гол. Из-за этого пришлось отыгрываться. Из-за этого и фолы были, накаляли и мы, и они обстановку. Я думаю, хороший матч, людям понравилось. Нині у групі А лідерські позиції посідає МФК ЧФК. Друга сходинка у «Титана» та «Карбона», а третім іде «Автомобіліст». Фактично ми зіграли два тури, можемо подивитися на турнірну таблицю і побачити, що, в принципі, команди всі рівні, ігри дуже цікаві, безкомпромісні, боротьба йде в кожній грі, майже в кожній ігри вони рівні, дуже мало ігор з великим рахунком, це приємно, тому що фактично за останні ось у нас 4 роки команди вирівнялися, ті, які були слабші, вони тренувалися, скажімо так, дивилися на команди, які сильніші, і вже підрівнялися до їхнього рівня. Це дуже приємно. Усі охочі можуть відвідати матчі відкритого чемпіонату міста Черкаси щосуботи та щонеділі у спорткомплексі «Сокіл». Олена Нечетело, Сергій Різниченко, ЧСН «Спорт».
У Черкасах пройшов чемпіонат області з волейболу. Змагання пройшли серед дівчат 2004 року народження та молодших. Загалом за нагороди змагались 5 команд Черкащини. Цьогоріч золото обласного рівня здобув колектив КАДу ЮСШ номер 1 Черкаської міської ради. Друге місце – команда Вікторія Сканева, а третя сходинка – Уканівської міської дитячо-юнацької спортивної школи. Ось такі новини спорту. Я дякую, що були з нами. Далі не пропустіть прогноз погоди на завтра і гарного вам вечора. Прогноз погоди на 26 жовтня. За прогнозом черкаських синоптиків, у четвер 26 жовтня температура по області вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В день слід очікувати від 6 до 11 градусів вище нуля. У Черкасах вночі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла, а в день до 10 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, день дощ. Вітер східний із переходом на західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря істотно не зміниться. За прогнозом синоптики, 26 жовтня на погоду почнуть впливати фронтальні розділи атлантичних циклонів. До кінця жовтня очікуються періодичні дощі, найбільш інтенсивні 28 жовтня. Завдяки більш теплого повітря температурний фон підвищиться вночі до 7 градусів тепла, а в день до 11 градусів вище нуля.